Реорганізація державної влади, передача повноважень та ресурсних можливостей від чиновників до органів місцевого самоврядування – сутність нової адмінреформи. Втім, поки не всі готові до змін. Нагадаємо, минулого тижня обласна рада провалила голосування за перший крок. Не затвердила, як того вимагають часові терміни, перспективний план об'єднання територіальних громад на рівні сіл. Унаслідок область втратила можливість залучити у свою економіку 108 мільйонів гривень. Тепер питання, чи встигнуть заручитися фінансовою підтримкою на розвиток територій від держави на наступний рік. Обласний центр став 9-ю точкою країни, в якій експерти на прикладі Польщі розповідають, як повинна виглядати ефективна модель місцевого самоуправління. Тобто, з чого складаються спроможні територіальні громади там, в чому їх секрет. І з чого слід почати тут. Кажуть, перший бар'єр, який доведеться долати українцям – позбутися стереотипів. Щоб зрозуміти, що таке децентралізація, щоб зрозуміти, оскільки часто говорять про те, що ми робимо за моделлю польською, показати, власне, з чого складається польська модель децентралізації, показати, які досягнення отримав Європейський Союз від того, що вони провели оцю реформу. Поки Сумщина реформуватися не квапиться. Обласна рада не погодила перспективний план дій. А від нього залежало, чи отримають райони та села гроші на латання своїх дірок. Загалом – 108 мільйонів. Перші особи підозрюють в такій непоспішності депутатів політичну складову. Підрив авторитету державної влади. 37 голосів було, це немало, із 60 присутніх, 37 голосів не було. У багатьох було розуміння, і навіть у тих, хто команду отримав частково, проголосували позитивно. Але достатньої кількості голосів не набралося, тому висновки такі. Експерти ж вважають, депутати все одно повернуться до вирішення цього питання. Запевняють, для того, щоб прийняти перспективний план, не вистачило часу. Проблеми в цьому немає, треба просто розібратися і зрозуміти. А вже на державному рівні треба розширити цей процес і не зробити його обмеженим в часі, а хоча б дати більше часу, щоб люди могли, наприклад, десь будуть об'єднані громади, десь будуть необ'єднані, донести кожному підприємцю на місці. Переконувати далі поїдуть до Чернігова, а звідти просуватимуться до західних регіонів. Нагадаємо, Сумщина, як і інші регіони, мають час до 20 червня визначитися щодо територіального об'єднання на рівні малих громад. Євген Перестенко, Олександр Гордус, Віктор Вапченко. На часі новини.